Одразу в перші хвилини життя може повзти, сама повзе до грудей. Це такий шок. Як сталося, що ми позбавили себе найкращого, що можуть дати пологи, і як багато ми знаємо про них? Як сталося, що цей глибокий інтимний процес почав сприйматися через призму медичних втручань? Так наче вагітність – хвороба, а пологи – медична процедура, а не природний шлях трансформації жінки в матір, де тіло розкривається наче квітка, щоб дати нове життя. Як, у яких умовах це відбудеться, має значення і для матері, і для дитини. Що, коли ми можемо вплинути на більше речей, ніж вважаємо? Ніхто не розкаже про пологи краще за жінок, які через них пройшли. Кожна через свій унікальний досвід. Виключити світло, спокійна музика, дати породіллі теплого солодкого напою, допомагає розслабити тіло, відповідно виділяється оцей окситоцин, гормон задоволення і так далі. І цей процес, він відбувається кайфово. Ну реально, це важко пояснити, але це я б не планувала третю вагітність, якщо б це насправді пологи, це були ужас. Коли тільки пройшло там буквально 2 тижні після отих пологів другої дитини позитивних, чоловік такий каже: "Блін, це так було класно, я би так хотів ще раз це повторити". І я така дивлюся на нього і кажу: "Мені теж сподобалося". Хоча, знову ж таки, це болючий процес, але коли це природньо все відбувається, емоції, це пережиття цього всього, він абсолютно нівелює оті всі там складнощі, пов'язані з тим, що коли там відкривається матка. Так, це неприємно, але це дуже незначне. Пологи – це злагоджений процес, у якому тіло жінки інстинктивно відчуває, що робити. Знання ж допомагають усвідомлювати, що саме відбувається, і не лякатись, а бути готовою. Я цього не знала, тобто, що жінка може там сама обирати позу і так далі, але моє тіло інстинктивно, ти розумієш, тіло тебе змушує рухатися. Здорова жінка з вагітністю з низьким рівнем ризику, тобто без ускладнень, може народити сама, без будь-яких втручань. Ненав'язлива медична підтримка обов'язково має бути поруч на випадок непередбачуваних обставин. Я недавно стикнулася з тим, що жінка сказала: як, лікар же там має щось підрізати, там щось поправити. І виявляється, що не всі знають, що діти самі вилазять. Нам, насадили, що, пологи, це, лежачи на спині, це з розривами, це там з якимось обов'язково лактостазами і проблемами з грудним вигодовуванням, тому що в тебе ти можеш бути немолочна і так далі. І ще багато всього іншому. І оце найгірше, що ми, насильство вбили як норму, і ми навіть не виникає думка щось змінити. Оце проблема. Я кажу, так не може бути. Так, пологи, я народжувала другий раз, це було боляче, але це було боляче так, що як? Що? Та почекайте, я ж не відробила. Я ж тут долг заплатила. Вона ж зі мною 30 хвилин, ми ж навіть добре не поспілкувалися. Як так можна було? Медицина покликана турбуватися про здоров'я людини, а не перетворювати фізіологічний процес на медичний. Тобто зовсім не мусить контролювати увесь процес пологів, тим самим роблячи його публічним та патологічним. Перші потреби жінки в час пологів – це безпека та приватність, які дають можливість розслабитись та зануритись у процес. Лягайте, будемо вас розроджувати. Я так того налякалася.
довго що робить, щоб от її ніхто не чіпав, оце от обмежити, да? От, щоб вона була як в коконі, як в яйці в тому своєму процесах. Такий цинізм виходить, що коли щодо абортів, то кричать, що моє тіло, моє діло. А потім, коли пологи, то якось вже якось і не моє тіло, а, знаєте, достояння общественності. То хотілося, щоб жінки якось, цей лозунг вже в пологи взяли, що це моє тіло, це моя дитина, відповідаю я за неї, за всі наслідки. Пологи – це подорож, у якій жінка перетинає межу між очікуванням та реальністю, вразливістю та витривалістю, життям та смертю. Як підтримати жінку на цьому шляху? Хтось стукає, хтось ходить. Тобто весь час якісь, щось мене виривало з якогось такого мого стану. Не дають інстинктам проявитися, починають командувати, починають тебе класти на спину. Хоча я просила багато разів, що, будь ласка, тільки не на спину. Як я лежачи маю це витужити з себе? Нині в Україні жінки мають умовний вибір народжувати у пологовому будинку або ж вдома. Умовний, бо домашні пологи можливі лише без медичного супроводу та часто з осудом за власний вибір. В світі існує 3-ступенева або 2-ступенева системи акушерства, де пологові будинки присвячені пологам з ускладненнями, а для пологів низького ризику є акушерські центри та опція домашніх пологів з легальним медичним супроводом. Відсутність такої системи в Україні означає перенавантаженість пологових, що створює стресові умови як для лікарів, так і для жінок. Якщо жінка народжує не в природній позі, в тій, якій некомфортно, це може призвести до травматизації як жінки, так і дитини. І другий момент – це контроль, оцей тушся, не тушся. Жінка все на інстинктах зробить правильно, якщо туди не втручатися. Поза, в якій народжувати, визначає дитина, і дуже важливо слідкувати за цим. Ви того не можете знати наперед, але, наприклад, як починаються пологи, починається дуже сильний тиск на тазове дно. І перше, що ти хочеш зробити, це проставити ноги, присісти і тому подібне. Але ти не хочеш лягти на спину. Мені довелося кілька разів змінити позу. Тобто я спочатку стояла, впершись руками в кушетку. Потім я зрозуміла, що мені дуже важко, я стала на коліна. І лише коли я там прогнула, прогнула таз, дитина народилася. І тоді ми зрозуміли, що дитина була вагою майже 4,5 кілограми. І коли вона прокручувалася, відповідно, їй було ці всі шляхи важко проходити. І тому пологи такими були важчими. Але що дуже важливо, не було жодного розриву. Тому що коли я народжувала вагою 3,200, але лежачи на спині, я втрачала, було таке враження, що я зараз втрачу свідомість, я порвалася, мене зашивали, бо мені не давали встати в ту позу, якій зручно. Тобто поза, вона є вирішальною. Ще один і все. Уявлення про особистий простір. Я не могла закритися, я не могла закрити. Жінки беруть на себе ризик домашніх пологів без медичного супроводу, остерігаючись втручань у пологовому, що можуть спричинити фізичні та психологічні травми. Часто такий шлях обирають жінки, які мали негативний досвід у пологовому. Мені колись сказали, з вашими забаганками вам хіба що вдома народжувати. Мені стало дуже смішно, оскільки я планувала домашні пологи, але це так є. Тобто, якщо ви не можете мені цього дати, і закон не забороняє мені народити вдома, то я маю цю опцію. Знову ж таки, шкода, що тільки цю, тому що вона не є безпечна об'єктивно. Через перенавантаженість у пологовому час, вільний лікар, вільне місце у пологовій залі можуть виявитись розкішшю на момент конкретних пологів. Доводиться якось виходити із ситуації, і цей вихід часто призводить до медичного прискорення фізіологічного процесу, що не завжди в інтересах жінки та малюка. Вони запрошують на огляд. Ти приходиш на огляд, на крісло, тебе дивляться, ти їдеш додому тільки для того, щоб забрати сумки. Тому що вони тебе оглядають, в тебе відходить пробка і вони викликають пологи. Це є, наприклад, 10 жінок, які хочуть народити в цього лікаря. Чому вони хочуть народити в цього лікаря? Тому що він є відомий, він відомий тим, що він багатьох рятував. Від цього в них складається враження, що з ним пологи будуть кращі, але в них немає ніяких ускладнень, нічого. Вони просто хочуть, щоб він, найкрутіший лікар, був поряд з ним. А він один, а їх 10. І він не спить добу, і він не спить другу добу. За якийсь час він просто
починає робити якийсь конвейер для того, щоб встигнути прийняти ті всі пологи, для того, щоб встигнути розташувати цих жінок по пологових залах. Багато було такого, що викликали пологи з нуля, просто тому що зараз лікар є відпочивший, вільний, є пологова зала. Я думаю, тебе треба оглянути, каже він жінці. Він її оглядає, вони там другі пологи дуже легко, якщо там жінка готова, дуже легко викликати. Він викликає, вона навіть не знає про це. Вона дуже рада, вона за годину народила, і який прекрасний лікар, і вона піде розкаже іншим, і теж дуже багато. Тобто це така мимовільна така дезінформація. Фізичні травми, вони там загоюються за місяць, умовно кажучи. Але те відчуття всередині, воно лишається з тобою настільки довго, і воно настільки тебе руйнує, що це не порівнюється з тим фізично завданим болем. Жінка має право на інформацію щодо дій, які вчиняються щодо неї, а також на інформовану згоду чи відмову від будь-яких маніпуляцій. Свідома дезінформація з метою отримання переваги – це однозначно можна назвати насильством. Такі речі, вони мають дуже благу мету, тобто лікар знає, як він може допомогти цій вагітній, він хоче, щоб все відбулося так, як він планує, тому що тут він знає, як це розрулити. Він має хорошу мету, але він з цією хорошою метою здійснює насильство, коли дезінформує жінку свідомо. Те, що називається акушерською агресією, в моїх перших пологах це була ця класична лавина втручань, яка, коли одне втручання в пологи спричиняє потребу в декількох інших, кожен з цих декількох спричиняє багато інших. У мене так сталося. І я не знаю, як це правильно кваліфікують, але я вважаю, що це було таке грубе втручання в процес пологів, яке їх потім унеможливило нормальне завершення. На той момент, коли мені сказали, що потрібно робити кесарі, він справді був потрібен. Але якщо брати вихідну точку початку пологів і казати, чи в цих пологах буде потрібен кесарі, то, напевно, він не був потрібен. Тобто це такі складні речі. Так. Оплата за годину при кесарському на порядок вигідніша, ніж при природних пологах. Зі мною не було все добре в плані психологічному, оскільки відчуття незавершеності пологів, воно лишилось зі мною на роки. І я надзвичайно хотіла наступну дитину народити сама. Я прочитала, що це можливо, але що для цього потрібно багато підготовки і що для цього потрібні якісь дуже особливі спостереження пологів. Я читала все підряд вже. І відповідно інформація якась така певна лікарська, вона завжди йде з точки якогось порятунку. Так? І коли я знайшла інформацію, як можна народити після кесарського, то вона включала в себе, що лікар має постійно моніторити стан шва. Це вже потім я зрозуміла, що це неможливо взагалі ніяк зробити. Але таким чином ми отримуємо таку величезну якусь відповідальність, що ми маємо постійно контролювати стан шва, хоч який ми не можемо проконтролювати, на який ми не впливаємо, і який за замовчуванням він є хороший, тому що операції робляться якісно. Якщо не було гнійних ускладнень, ніяких септичних, то, скоріше за все, він добре загоївся. Це я вже потім дізналась. А в той період, ці 3 роки, поки я готувалася до наступної вагітності, я завагітніла тільки тоді, коли я була переконана, що я можу народити цю дитину сама. Я спілкувалася з багатьма лікарями і до вагітності, і тобто більшість казали, що це можливо, але це дуже великі ризики. Вся вагітність в мене пройшла як дослідження і підготовка, як я можу це зробити. Я знайшла лікаря. Я навіть вже знала про цей 41 тиждень, і я відвоювала свої останні дні вагітності і нормальний початок пологів, тобто їх не викликали. Виношування дитини вважається безпечним мінімум до 42 тижнів. Однак в Україні починають бити на сполох рівно в 40 тижнів, що часто призводить до непотрібної стимуляції пологів. Якщо мама і дитина почуваються добре, а медична підтримка поруч, можна дати дитині шанс постукатись, коли вона сама до цього готова. Але на момент пологів був карантин, відповідно, партнери не допустили в пологову залу, я лишилася одна. І коли сталося фактично на суперечку, я кажу, ні, я можу сама народити. Лікар каже, ні, ти не можеш. І я погодилася на цей, у мене були перейми, у мене були відійшовші води, я погодилася на цей кесарів розтин, тому що в цей момент
на цій території пологового будинку з цим лікарем. Правий був він, тому що він, я не могла в цей момент взяти свої речі і вийти. Хоча був момент, що мені дуже захотілося так зробити. Але я б просто навіть фізично цього не зробила. Не взяла свої речі і взимку з переймом ми не вийшли без пологового шукати собі інше місце для народження. У мене стався кесарів, але дуже добре, що він стався зі спонтанним початком пологів. Тобто він не був з нуля. З дитиною теж все в порядку, у мене другий теж прекрасний син. Але в цей момент я отримала таку велику недовіру. Тобто не загалом до лікарів, хоча, напевно, загалом до лікарів, тому що я не можу, коли мені в чомусь одному брешуть. Тобто збрешуть в одному, я не знаю, наскільки направду я можу розраховувати наступного разу. Так? Мені взагалі сказали, що після 2 кесарських мені не бажано більше мати дітей. І я дуже пам'ятаю, як я йду по коридору і думаю, що в цих пологових я не хочу більше мати дітей. Кожен, хто мене питає, як ти це зробила, я можу спитати, а як ви в пологовому народили? Бо для мене цей досвід незрозумілий. І в пологовому мене всі випитували, персонал постійно теж з недовірою, як це, ви тільки з чоловіком були? А чоловік ваш лікар? Кажу, ні. І потім я зрозуміла, що навіть добре, що він не лікар, тому що це йде про деформації. Вони знають дуже багато, і це все їх обмежує. В мене дуже такі нестандартні, я би сказала, пологи, і в них дуже багато таких моментів, які часто є міфами, якими лякають. Так? Наприклад, дітьми більше 4 кілограмів, дуже часто жінки лякаються від цього. Просто в мене дитина більше 4 кілограмів – це є показ до того, щоб викликати пологи раніше, поки вона ще 3900 і краще прилізе. Тобто це є шкідливий нонсенс, але, на жаль, він є поширений. Я не розуміла, чим ці люди можуть мені допомогти в пологах, скажімо так. Без жодної образи їм, але просто коли я казала про речі, які важливі для мене, наприклад, для мене важливо уникнути епізіотомії там, де її не треба. А вони кажуть, ти не про те думаєш, але це важливі речі. Це є лікарське втручання, відповідно, я говорю про це з лікарями, це нормальні речі. А мені кажуть, що це не потрібно. Я після того, гаразд, не потрібно, значить я не з вами про це говорю, не знаю, ні з ким не говорю, просто цікавлюсь цією інформацією і так далі. Якби не було втручань, якби мені дали можливість повністю слухати себе, то я думаю, що я би згадувала про свої пологи як про один з найяскравіших досвідів в житті, тому що це дійсно було класно. В ті моменти, де мене не чіпали, де мені не світили лампою в очі, де мені оцими руками не... в цілому пологи класно, це класно. Спитайте зараз акушер-гінекологів, хто піде без окситоцину в пологи? Я думаю, що небагато ви таких знайдете. Лікарю ж теж хочеться додому. І якщо він лишається і чекає всю ніч, скільки там треба жінці, а зранку йому на 9-ту знов на роботу. І отут проблема в організації нашої оцеї служби. Значить, якщо лікар був на пологах, значить він наступну добу має повне право мати вихідний. А в нас просто не так, що збудовано, якщо лікар чергує, має чергування, тоді він має відгул. А якщо він по домовленості приїжджає на пологи, він вже не має відгулу. А якщо в нього багато пологів, з одного боку, я домовилась з лікарем, і я маю якусь більшу впевненість, що що я собі соломки підстелила. А з іншого боку, воно теж має, що не візьміть, воно має і хороші, і переваги, і недоліки. І тут так само. І виходить, а якщо в нього ще жінка, а завтра йому треба вийти на роботу, а так окситоцин пришвидшує родову діяльність, і не 12-18 годин треба сидіти, а можна закінчити за 4-5 годин. Плюс добре скорочується матка, значить нема проблем з кровотечами. Пологи часто демонізують, тому страхи пологів ідуть попереду нас. Ми рідко чуємо про позитивні досвіди пологів та знецінюємо їх. Суспільний стереотип каже про те, що жінка в пологах має страждати. І про ці страждання, негативні досвіди дійсно є що розказати. Це цікаво і захоплююче страшно. Хороший досвід залишається в закуліссі.
Подивіться, про що розмовляють жінки навіть в пологових. Про якісь страшні історії завжди. От хороші пологи, спокійні, а там ніби нема що розповідати, що все добре було. Да? Вона навіть не кричала, все добре було, нема що розказати. А от коли там мучилась, страшні були наслідки, отут є що розказати. І так само і кровотеча – це завжди ЧП, це дійсно про це всі будуть знати. Всі щасливі, сім'ї щасливі однаково, а всі нещасні, кожен по-своєму. То бачите, і про двоє пологів, перших моїх дуже страшенно негативних, я можу до вечора розповідати, а про щасливі, то дуже, крім того, що це якась просто космічна подія, що це чудо, що ти бачиш, що посміхається дитина, і я акушерці кажу, що хто б повірив, що він тільки тут вилупився, і він лежить на руках, і він посміхається. Чуда не видно за системою, що бачить пологи через медичну призму. Система потребує глибоких реформ, а жінка – скрупульозної підготовки. І ми приїхали, що вже не встигли нічого ні вколоти, ні зробити. І от відчуття після тих пологів найкраще, де тобі менше всього допомагали. Акушерство, гінекологія ще це за радянських часів будували. Кого треба було виховувати? Будівників комунізму. Що таке будівник комунізму? Це не особистість, це солдат, як зараз кажуть, гарматне м'ясо. Раніше в протоколах, що жінка – це об'єкт родів було до 2004 року. Тобто лікар, що вважає за потрібним, з тим тілом той робить. І тільки після 2004 року перше було внесено, що жінка – суб'єкт родів, що це не об'єкт. А набутий досвід. Всі ж звикли по-іншому. Це дуже важко перебудувати. А насправді, оце дуже важливо, як жінка відчуває. Да? От якщо в мене є страх саме цього кровотечі, то значить треба звернути увагу і подумати, попрацювати з тим страхом і бути на чеку лікарю, що якщо вона цього боїться, що значить саме це з нею може відбутися. Оце дуже важливо, щоб лікарі перестали дивитися тільки як на фізичне тіло, а й на емоції, на почуття. Це теж дуже важливо. Розумієте, коли кажуть, чому лікарі роблять так, що це акушерська агресія, а вони ж того навіть не усвідомлюють, їх так навчили, для них це норма. Акушерство взагалі дуже важка спеціальність, тому що хірург бачить проблему, йде і вирішує. А тут треба вміти чекати, і разом з тим треба приймати миттєво рішення. Да? Таких дві ніби протилежні якості мають бути присутні в одній людині. Акушерство – це не зовсім медицина в такому сенсі лікувально, тим більше рятувальному. Акушерство – це є дуже така спокійна галузь створення безпечного простору, в якому жінка може народити свою дитину. До цієї безпеки, безумовно, належить і безпека медична. Тобто добре, якщо є достатньо акредитації, достатньо фахівців для того, щоб в разі потреби надати допомогу. Але ці заклади мали би бути такими, в яких не буде додаткових умов до створення потреби надання цієї рятувальної допомоги. У нас зараз всі заклади, майже всі заклади акушерської допомоги 3-го ступеня акредитації, відповідно, такі, які можуть проводити кесарські розтини, але відповідно це є лікарні високого ступеня, дорогі для держави, дорогі для платників податків. І не всім потрібні, оскільки далеко не кожній жінці низького ризику потрібно стільки цієї апаратури, бути біля стількох фахівців на чергуванні і, зрештою, стільки часу проводити в пологовому після пологів. Ми знаємо закордонні практики, коли нам це 6, 8, 12 годин після пологів жінка може йти додому. Якщо вона хоче залишитись, почувається невпевнено, вона може за додаткову оплату, або там залежить це від контрактних умов, але можливість піти додому раніше, вона завжди в них є. І це не тому, що вони чимось гірші з нас, напевно. Так? Це тому, що вони знають і досвідом підтвердили, що в цей час вже жінка може
дати собі раду. Я за трьохступеневу систему акушерства, де треба дивитись на жінку, на її потреби в першу чергу. Якщо жінка боїться і вона хоче в родзал, в пологовий, це її бажання, право, вона має йти і там родити. Але якщо в жінки є запит і є потреба, то я тоді за домашні пологи, тим більше, що в Європі є така практика, і ми могли би це перейняти, і в цьому немає нічого страшного. Про пологи йде отакий стереотип, що це трошки потерпи, і воно народиться. Типу, що це щось таке, що тобі треба перетерпіти, такі неприємна процедура, що перетерпи і все. Це насправді, як я там спостерігав за Альоною, це це діло, це дуже велике діло, і ти не відкараскаєшся від того тим, що ти просто покричиш голосніше, да? Або просто перетерпиш. Ні, це діло. І, типу, в якому треба була, мені здається, допомога і підтримка. Часто пологи лякають своєю невідомістю жінку, що народжує вперше. Але насправді, незважаючи на те, що це цілковито новий досвід, жіноче тіло не переживає нічого принципово нового і готове до цього досвіду. Скорочення матки, перейми такі ж самі відбуваються під час менструацій, щоб такі тонічні скорочення матки, щоб виштовхнути цей ендометрій і кров. Ті ж самі скорочення відбуваються під час оргазму у жінки. Тобто, нічого, просто там матка маленька, а тут вона там 70 грам, а тут кіло 200. Потуги це взагалі, ми це кожного дня робимо, просто там ми робимо невеличкого розміру, а тут величкого розміру. Коли я була на семінарі Водена, знаєте, да, про це, йому задали питання: добре, це все добре, ми чекаємо, а що робити з розривом? Таке ускладнення, що розриви і що робити? Що він сказав? Що якщо ви чекаєте, то є таке поняття, як природні ті перейми, не перейми, а вже потуги, вони самі по собі починаються. І їхня природа така сама, як рвотного рефлексу. Ви можете стримати рвотний рефлекс? Спочатку ще може, щоб добігти кудись. Але другий раз, якщо воно пішло, то ви вже не втримаєте. Де будете, то там і трапиться з вами це. Да? І суть у тих потуг родових така сама. Чому жінки в літаку народжують, в таксі може не доїхати? Все, поперла так, що не стрималась, то не втримаєш, то так, як рвотний рефлекс, тільки в іншу сторону. І якщо ми дочекаємося отого рвотного природнього рефлексу в пологах, то жінка не порветься. Тому що він почнеться тільки тоді, коли гормони вже всі піднімуться, всі будуть такі, що все розслабиться і все буде. А в нас як відбувається? Що вже, давай я тебе подивлюсь. Ой, там в тебе повне відкриття, давай будемо тужитись. А там ще чуть-чуть ще організму, ще 10 хвилин чи 15 ще бракує. Йому ще дійти до того піку, коли почнуться природні потуги. В пологах всі знають, що виділяється окситоцин. Оце такий гормон задоволення. І він відповідає за, скажімо, за оті такі позитивні пологи. Його дуже важко отримати, якщо ти перебуваєш в стресі. Коли, тобто адреналін, кортизол, вони блокують виділення окситоцину. І відповідно так само, коли ти, наприклад, вступаєш в цей, йдеш з партнером займатися сексом, тобі потрібно не просто партнер, а тобі потрібна обстановка. Якщо ти там чуєш, що хтось є в сусідній кімнаті і тебе це напрягає, ти такий, окей, я не збуджуся. Що треба, щоб жінка досягла оргазму? Те ж саме треба, щоб жінка нормально народила дитину. Щоб ніхто не ходив, не в тій позі стоїте, там, під час сексу. А ми зараз подивимося. І студентів ще заведемо, як наші мами народжували. Давайте. Починай. Неправильно. Те ж саме. Темніше, якось затишно, якась інтимна обстановка.
А тепер зараз у вас пульс, а воно буде у вас пульс міряти, да, і тиск міряти на спину. Нам не видно, да, нам лягайте на спину. До речі, ж є така легенда, що це Людовік поклав своїх фавориток, клав на спину, щоб йому було видно, як дитина народжується. В усіх історичних, в усіх країнах, в усіх історичних яких знахідках є докази того, що багато жінок народжували або на корточках, або на спеціальному якомусь стульчику, кріслі, або навколішки, на чотиринках. Є жінки, які народжують на боку, на боці. Я супроводжувала також дівчат, народжували на боці, але також партнер повинен допомагати підтримувати ногу, яка наверху, тому що вона якось в повітрі. І витрачаються сили на те, щоб тримати цю ногу в повітрі. Дивлячись на те, який таз у мами, яка голова у дитини, навіть в якому дитина положенні, дитині може бути, мамі з дитиною може бути простіше в якійсь позі, дивлячись на ці моменти. І знову ж таки, якщо повертатись до якихось принципових індивідуальних моментів, які мали би бути нам забезпечені державою, такі як вибір пози для народження, їх часто немає. Тобто ми часто не маємо цього вибору, а я собі не уявляю, як можна народити лежачи. Якщо пологи не дуже стрімкі і не хочеться прийняти цю позу самостійно, то я не знаю, це дуже важко народити лежачи. Якщо ти з кимось сперечаєшся, ти автоматично включаєш в розум, відповідно, ти не розслабляєш тіло. В цей момент твої пологи, якщо і відбуваються, то вони стають довшими і болючішими. Тобто ти сама собі шкодиш. Другий момент, коли лікар каже, головне, слухайся мене, все буде класно. Це той самий момент, коли в тебе перший раз в житті секс, і твій партнер каже, ти, головне, роби все те, що я тобі говорю. У вас має бути більша кількість твоєї підтримки, ніж персоналу. Команда ніби. Так, коли ти знаєш, чого ти хочеш, з тобою є твій чоловік, який 100-500 разів почув, що ти хочеш. Коли є доля, яка розуміє всю фізіологію, бо тому що чоловік, він хоч і знає твої потреби, він не розбирається в тих всіх процесах, він не знає назв ліків, він не розуміє роботи окситоцину і так далі. Це все знає доля. Доля, вона є просто присутня, вона просто допомагає тобі, заземлитися, розслабитися. Часто жінки не знають, чого очікувати в пологовому та як виглядає цей процес загалом. Часто буває так, що жінка їде в пологовий, є в мене такі знайомі, які не знають, що таке окситоцин, які їм там крапельниці ставлять, що відбувається, що треба плаценту ще якусь там народжувати. Тобто, це вибір кожного, але я вважаю, що все, що з нашим тілом відбувається, а ще коли ми нових людей створюємо і народжуємо, то ми маємо усвідомлювати, що ми можемо самі бути до цього причетними і зробити все так, як то має бути, без якихось зовнішніх впливів. Це як дихати, я не знаю, як дивитися, як чути. Просто мене дуже здивувала реакція однієї моєї знайомої, коли сказала, що я народила вдома, вона сказала: "Слава Богу, що ви живі". Мене просто аж якось, я ж не десь там пішла під кулі. Тобто якось люди до цього ставляться, тобто це ніби з одного боку це якесь табу, з іншого боку таке враження, що про людей, які народжують вдома, створили якийсь такий соціальний портрет, що це якісь маргінали, чи якісь бомжі, чи якісь хіпі, чи я не знаю, якісь дивні люди, чи якісь сектанти неадекватні. Але ж я з жінками, з якими спілкувалася, хто народжував вдома, це освічені жінки, які вивчають матчасть, які спілкуються, які зважують всі моменти, які усвідомлюють ризики, які читають статистику. І просто вони розуміють, що це нормально, це природно і це класно, якщо це все відбувається. І хочеться, щоб просто у людей був доступ до цієї інформації. Це як окно Авертона. Якщо ця інформація вона там буде, то кому треба, він її схопить, побачить і собі візьме. Можливо, просто її мало, а якось внутрішньо, мабуть, не кожен може до цього прийти. А щоб її знайти, цю інформацію, то її треба шукати, вона не лежить на поверхні. Хочеться, щоб вона була на поверхні. І щоб це було якось природньо, органічно. Як на поверхні, що ти можеш піти в пологовий, і що ти можеш залишитися вдома, і що ти можеш, що ти можеш все зробити сам, і вибір зробити сам.
Чудово, коли лікар проговорює все, що відбувається в пологовій залі. Однак незамінно, коли жінка самостійно підготувалася, знає про фізіологію пологів, має план пологів, пропрацювала власні страхи, ознайомилася з протоколами, проговорила речі, які її турбують, з лікарями та людьми, що підтримуватимуть її в пологах. Медичні протоколи – це спільна мова лікаря та жінки в пологах. Ми домовилися з лікаркою про те, що це природні пологи. Але моя була помилка, що я з нею не узгоджувала деталі. Недостатньо просто курсів, це мають бути правильні курси. Це перше, що я раджу. І другий момент – перечитати протокол пологів. Це такий самий мінімум, тобто якщо ти вже принаймні знаєш протокол пологів, бо там, по суті, все дуже просто і правильно, і в тебе не буде конфлікту. Тобто конфлікт з лікарями все одно буде, бо тому що в протоколі пише, що жінка сама вибирає позу, що вона може з собою взяти 2 супроводжуючих і так далі. Але принаймні це є той закон, це є який тебе захищає і на який ти можеш опиратися, і яким ти можеш домовлятися з лікарем. Жінки є різні, у всіх дуже різні запити. Одне добре може бути дуже недобре для іншої людини. Мені дуже багато чого не підійде, бо мені там якийсь там півтон, трохи голосніший, якийсь там до мене хтось щось скаже, я зразу все, я лякаюсь там і ще щось таке. Але я розумію, що є жінки, які, наприклад, хочуть, щоб їм там сказали так, а зараз там кулак в зуби, піднатужилась. І вона така, дійсно, що ж це я розлізлась зовсім, піднатужилась. І тому я дуже сильно за те, щоб виживання утопаючих було в руках самих утопаючих. Є, звичайно, якісь суперчервоні лінії, нічим не можна пояснити п'янку лікаря на роботі. Нічим не можна пояснити ще якісь супер тобто явно неетичні речі, явно якісь насильства і так далі. Але решта, я за свободу, я за те просто, щоб жінки знали, які вони є, як вони будуть реагувати в тому чи іншому стані, краще розуміти, як буде відбуватися процес, і краще просто розуміти. Але я кажу, напевно, і не всім це треба. Я знала, що я тривожна, мені треба влізти, мені треба прочитати, мені треба вибрати, мені треба підстрахуватись, мені треба тому що я кажу, десь там хтось на мене криво гляне, мені навіть не зауважить, що він криво гляне, а я, все, розстроюсь, налякаюсь, втечу, і на тому всі мої пологи закінчаться. Буде, кесар просто стопудняк. Мені просто здається, що ми всі заручники цієї системи, в якій ми живемо все життя. І нам бракує банально просвітництва з точки зору того, що так можна теж. Мені, тому що не всі мають, я по собі говорю, я не мала ресурсу і шукати цілеспрямовано і з категорії, що воно є, подивись сюди. Мені треба було, щоб мене за ручку завели. Є речі, яких ми не можемо передбачити, але чимало з них лежать у зоні нашого контролю. Кожна людина, в неї свій досвід, який вона пережила крізь призму свого світосприйняття. І це не значить, що мій досвід може підійти комусь іншому, а мені потім скажуть, ой, ти мені розказала, а в мене там таке сталося. Ти винна, що в мене там не все добре. І нікого не треба, ні мам, ні подружок. Ці всі поради, вони всі, мені здається, що до добра не доводять. Можна послухати 33 історії, прочитати 33 книги і зробити собі якесь вибіркове таке бачення ситуації, зробити так, як хочеться, а не так, як хтось розказав. А для цього має бути оці 33 різних історії, і з пологовими, і з домашніми, і під кущами, і в машинах, і в ліфтах, і скрізь. І коли жінка має таку широку картинку, взагалі в нас має бути широкий світогляд, коли ми знаємо, у нас такий широкий кут, і ми можемо для себе обирати, що для нас краще. Чоловіки чи жінки, знаєте, дуже усвідомлено відносяться, не знаю, до вибору машини, до вибору телефону. Вони подивляться всі огляди, почитають всі відгуки на всіх форумах, всюди поприймають участь, бо це ж така важлива покупка. А коли
доходить справа до такої штуки, як там вагітність, народити, виховати дитину, то включається цей режим, ну там Бог поможе, якийсь включається режим інфантильної безвідповідальності, типу, і прийняття цього як само собою, ну, що воно само собою стане і стане добре. Я вже не згадаю, хто це сказав, що людина зараз знаходиться на тому історичному періоді, коли відповідальність за власну еволюцію лягає на плечі кожної окремої взятої людини. Я давала кілька інтерв'ю після своїх пологів, і там мені казали, ви напевно думаєте, що ви можете це порадити кожному. Я казала, що ні в якому разі, тому що це, по-перше, це не річ, яку радити. Порадити можна прикраси, які носити. Пологи – це є вибір. От. Просто слід розуміти, що відповідальність за свої пологи все одно ми несемо самі. Переважно це несе її жінка, тому що і за дитину більше вона відповідає. І з цим тілом, з яким вона лишилась після пологів, це тільки їй жити з ним. От. І тому треба розуміти, в якому форматі цю відповідальність нести комфортніше. А коли ти знаєш, що ти цю відповідальність несеш, ти це усвідомлюєш, то тоді в людини з'являються сили і з'являється якийсь ресурс на те, щоб цю роботу виконати самостійно і не перекладати її на когось. Ти маєш знати себе, перш за все. І це дуже складна річ, як я розумію. Тому я не раджу домашні пологи всім жінкам. Не раджу зовсім. Кожна жінка має визначитись з цим протягом перших тижнів вагітності, як вона відчуває своє тіло, наскільки вона довіряє собі. Мені і повезло з однієї сторони, тому що в самих пологах нічого не пішло дуже сильно, якось не так. Тобто не було ніяких станів, де б лікарі просто були змушені там або реанімувати, або робити АКР, або ще щось. Але з іншої сторони я розуміла, що і я молодець, бо я постаралась собі підстелити соломку в всіх місцях, які мене найбільше лякали, в тому числі з цим безводним періодом. Я за нього найбільше переживала, ходила, питала всіх лікарів, що ви будете робити, якщо. В кінцевому результаті так в мене і сталося. Тобто в мене спочатку відійшли води, і не було взагалі пологової діяльності. У кожної є свої особливості та свій больовий поріг. Однак частіше жінки говорять про біль при пологах у контексті зовнішніх втручань, коли стрес заважає розслабитись, а одна інтервенція тягне за собою іншу. Жінки, що мали змогу порівняти природні пологи та пологи з втручаннями, говорять про іншу природу болю при природних пологах, не патологічну. Я не можу сказати, що в мене все було безболісно, ні. Але коли ти розумієш природу цього болю і як можна йому не пручатися, а якось просто розслабитися і плисти по ньому, то воно дійсно, якщо ти цим якось ментально пробуєш управляти, воно допомагає, і воно дійсно розслаблює і дає можливість це якось пережити без якогось дуже сильного там переляку чи такого надриву. І тут дитина народилася, і ти розумієш, як все? Тобто, а де ті всі там страждання, там 7 годин. Це настільки, знаєте, це якесь таке було розчарування, тому що це настільки легко і настільки швидко і кайфово. Деякі жінки надають перевагу цілковитому усамітненню в пологах. Деяким добре з партнером, доулою, подругою, акушеркою, лікарем. Важливо підтримати жінку в її бажаннях. Коли ми думали з приводу того, чи це будуть партнерські пологи, чи я буду одна, ми спочатку думали, що я буду одна. Для мене було стереотипним, що жінка в пологах – це не найкраще, що може бачити чоловік, не найкращий стан жінки. Як ми з тобою були на пологах, і як я тобі допомагав тоді ходити і в туалет, і все, для мене більш страшною була картина отої сусідки, яка сама волоклась по стіні, вона реально повзла по стіні, і біля неї не було чоловіка. Оце була значно більш страшна картина. І якби ти мені про це потім розказав, я би його не уявив так, тому що я би це неможливо. Я би не усвідомив. Пологи. Спочатку ми пішли на групову зустріч. Нам не сподобалось. Ми взяли індивідуально, щоб задавати багато питань. І ця акушерка нам сказала, для мене в моєму сприйнятті,
надважливу річ. Вона сказала, що день пологів – це день зустрічі з дитиною. І я подивилась на це інакше. Не на те, що це там якісь страждання, день болю, день переживань, а це зустріч. Акцент мій змістився на те, що я нарешті побачу свою дитину. І Тарас каже, так і я хочу побачити відразу дитину, я хочу в цей день зустрічі. Після тої розмови, так. Для мене було важливо, що чоловік в пологах, він був моєю тінню. От він, мені здається, не розмовляв, а просто там на мої якісь рухи він реагував і підхвачував. І це неймовірна підтримка і фізична, і, звісно, моральна, емоційна. Моя присутність на пологах, окрім цього, воно полегшило мій процес включення в батьківство. Тобто це полегшило прийняття моєї ролі батька, тому що ти безпосередньо в цьому приймаєш участь, ти безпосередньо це бачиш, ти безпосередньо це відчуваєш. Жінка надзвичайно вразлива під час пологів. Як би не минули пологи, важливо сказати їй, що вона зробила все, що було в її силах, що будь-які її відчуття нормальні і вона має на них право. Не менш важлива підтримка після пологів, бо світ уже ніколи не буде таким, як був. Адже народилась не лише дитина, народилась мама. Добре, що зараз є кваліфіковані партнери для пологів, такі як Доули, наприклад. Так? Тобто це є людина, це не є ваш адвокат, так? Це не є вишибала, але це є людина, яка знає з немедичної сторони, знає протокол пологів. Це є людина з позитивним досвідом пологів. Це є людина, яка знає, чого потребує жінка в пологах, крім медичного спостереження. І вона оце все, крім медичного спостереження, може надати. Для пологів після кесарського така людина дуже важлива, я думаю, дуже важлива поряд, тому що шов на матці заважає менше, ніж сумнів в тому, що ти можеш народити. Якщо поряд є хтось, хто знає, що ти можеш народити, не фанатично впевнений і не замінить свою власну впевненість, але це просто людина, яка, от вона як свічка рівно горить поряд, і от вона поряд просто знає. Вона поряд просто знає, що ти можеш. Це дуже важливо. З іншого боку, дуже травматично, коли лікар каже, ти не можеш. От, коли мені казали після другого кесарського, розумієш, казали, ну ти все зробила, ти дуже старалась, ну ти не можеш народити сама. Я, по суті, якби режисер своїх пологів. Тобто мені не кажуть, що мені робити, як мені стати, як мені сісти, де мені лягти. Що цей процес, який має бути от інтимним, да? Не має бути такого дуже сильного якогось втручання в нього. Головним для мене було те, що мене підтримав чоловік. Тобто я читала літературу, я її фільтрувала і скидала йому, що мав підчитувати він, щоб він розумів, що буде відбуватися, і щоб він знав, чим він може мені допомогти, як він може відреагувати, і яка його взагалі в цьому роль. І для мене була важливо наявність людини, яка має в цьому досвід, і яка мені допоможе у випадку чогось, яка мене направить, підкаже. Якщо вона мені скаже, Оля, ми їдемо в пологовий, то ми збираємося і їдемо в пологовий. Мені здається, якби в наших пологових оце підтримували, яка ти молодець, ти це зробила, да? А не лікар від Бога спас. Да? В будь-якій ситуації, навіть якщо лікар спас, все рівно треба жінці сказати, яка ти молодець, ти це зробила. Багато ж є такі, що кесарева і жінка відчуває себе якоюсь не такою, що щось вона не допрацювала в тих пологах. Да? І отут теж дуже важливо підійти і сказати, ти молодець, ти це зробила. Так само, коли дитина народилася, мені дуже допомагало те, що мама мені постійно говорила, що ти все класно робиш, ти молодець, ти така класна мама, я так тобою пишаюсь. Тобто, мене це дійсно дуже надихало. Мені от в тому плані мені дуже пощастило, тому що дуже багато життєвих обставин було негативних, але от саме той факт, що мене підтримували всі.